Я думаю, що Shelter Plus достатньо нетипове місце. Тут відбуваються чудеса. І ці чудеса вони відновлюють. Я б ніколи не подумав, що можу стати волонтером. Я понял, что я попал туда, куда я хотел попасть очень долгие годы. Дар для того, щоб його дарувати. Фундамент, добро і любов. Я люблю Україну, люблю свою родину. Коли в мене були вихідні, а тут був якийсь проект, то я просто долучався. Себе розумієш краще. Це нематеріальна цінність геть. Не знаю, це місце сили для мене. Заради цього треба було придумати шелтер 20 років тому. Буквально з перших днів війни небайдужі криворіжці почали приносити в наш центр речі для військових, для переселенців. І перші місяці, кінець лютого, березень, ми стали просто величезним складом: гігієна, продукти, одяг, допомога для військових, яким наші партнери об'єднання відповідальних громадян займалися. Ми кілька різних організацій, які там були раніше дотичні, партнерства, ми їх майже звели в один процес, почали все це координувати, щоб діяти максимально швидко і ефективно. Глобальна ідея, вона в місії, в принципі, і лишилась. Допомагаємо нашій цільовій аудиторії. Тобто не формуємо її, не розвиваємо, допомагаємо, а допомога може абсолютно по-різному виглядати. У нас був такий виклик на початку війни. Просто дзвонять люди і кажуть: ми вам віддаємо кабанчика, робіть, що хочете, бо краще хай наші хлопці з'їдять, ніж русські прийдуть і з'їдять. Одна історія, яка мене дуже вразила, історій дуже багато, але одна дуже вразила, це коли приїхали до зовсім сліпого чоловіка, його всі близькі уїхали, і взагалі він не міг навіть в магазин сходити, щось купити собі поїсти. І вірю дуже, що ці пакунки, які ми давали йому, вони йому допомогли, і зараз з ним все добре. Ми взяли на себе велику роль. Цю роль ми, мені здається, достойно виконали. Паралельно ми почали розуміти, що просто давати продуктовий набор для культурно-громадського центру, для нашого покликання замало. Ми можемо давати більше. Ми зрозуміли, що навколо багато творчих, хороших людей, які не реалізовані і яким ми можемо допомогти. Але зіштовхнулися з тим, що поєднувати коробки з їжею, з памперсами, з ліками і паралельно там з театром, музикою, ще чимось в одній будівлі — це дуже-дуже важко. І потім Саша Романча, який зараз офіційно директор нашого фонду і тягне на собі багато всякої паперової роботи, він почав мене пресувати, що є будівля колишнього магазину тарти, як його всі місцеві називали. І вона пуста стоїть, вона буквально в 150 метрах від Shelter Plus. Написано, для того, щоб ми могли розуміти, що потім... Коли ми дізналися, що вона здається в оренду, ми домовилися і орендували перший поверх, де запустили ось роздачу цих продуктових наборів. Хто з Солідара, хто з Херсона, Коли активне вторгнення розпочалось, перші 2 дні я оговтувалась від цього, на 3-й день ми вже почали щось якось рухатись, читати всі ці волонтерські чати. І я зрозуміла, що треба якось займати певну нішу, певне місце і там на 100% себе вже проявляти. І єдине місце, яке мені одразу так спало, очевидно, на думку, це був шелтер. Сейчас мы выдаем как маленькие тижневые наборы, только килограммовые, людям, которые первый раз переходят к нам за гумпомощью, так и большие месячные, 17-килограммовые. Просто щоб порівняти цифри, то там в шелтері з першого дня війни, десь до травня місяця, там щось 4-5 тисяч було наборів роздано. На сьогоднішній день, це за 1,5 місяці, вже роздано більше 8 тисяч наборів. Просто взагалі дуже складно порівнювати.
роботи. Хотілося б, щоб більше було, щоб ми могли більше людей обслуговувати. Много благодарностей, очень много благодарностей. Прям в такий спосіб, що викликають прям сльози на очах. От навіть зараз. Я вважаю, що у кожного свій фронт. І ті люди, які записалися до територіальної оборони або яких записали до війська, один фронт, а у тих людей, які зараз на шелтері, у них свій і культурний, і гуманітарний допомога. Ну, вони роблять величезну роботу по тому, щоб ті переселенці, які в нашому місті їх дуже багато, щоб вони принаймні адаптувалися від житла до продуктового набору. Тому це надзвичайно важливо. Тепер у нас повноцінних 2 діючих центри. Культурно-громадський центр Shelter Plus на Армавірській, 28 і гуманітарний центр для переселенців, внутрішньопереміщених осіб на Армавірській, 24. Таким чином нам вдається на сьогодні вдвічі збільшити обсяги нашої роботи, ніж до війни, спрямувавши їх, скажімо, і для фізичних, і для духовних і душевних потреб людей. Зараз прямо на порозі при старті величезного проєкту, важливого проєкту, де ми вас запросили, де ми вам запропонували, це ваше бажання робити щось корисне для дітей, бути волонтером, робити щось для перемоги, робити щось важливе. Ми беремо і стаємо тією зміною, яку ми хочемо бачити в світі. Коли займаєшся якоюсь корисною справою, воно надихає, воно тебе наповнює енергією. Людина – це не тільки про себе, не тільки брати, а людина – це ще й віддавати. Дар для того, щоб його дарувати. От якщо ти щось маєш і даруєш, ти примножуєш себе. Просто потому, что тебе это нравится. Просто потому, что хочется кому-то помочь. Если я научил одного человека, он сделает массаж еще 6 людям, да, и потихоньку, возможно, этот человек придет ко мне уже здоровый, и общество будет уже здоровым. Оце в цьому всьому і проявилася, я думаю, міць нашої держави. Коли ми не просто збираємося, тому що так треба, нам хтось сказав, а тому що ми дійсно діємо в цьому потоці. Я думаю, цей потік зараз можна назвати одним таким великим всеукраїнським волонтерським дійством. В стані війни воно як стержень такий. Воно якось скріпило і от не відпускає, і це, типу, воно все наслоюється, якісь гарні моменти, погані моменти, всі різні, але воно тримає вкупі. Будь-який волонтер, будь-якою своєю дією він дарує крила. А це найважливіше – будь-який час. Волонтерять люди там, де вони відчувають, що саме те, що вони роблять, воно потрібно. І я впевнений, що на 100%, що то якраз і від серця. Я знаю, що діткам зараз теж складно. Вони теж замічають, що з дорослими твориться. Тому їх треба відволікати. Від те, що вони створюють своїми руками, мені здається, для них це буде щось таке. Взагалі ті, хто починають, їм цікаво квіти, тваринок знімати або природу просто. А я їх зразу з головою окунула в цей весь процес знімати людей. Це більш складніший процес, але якщо вони це вже почнуть робити, то далі їм буде простіше. Це така сама простіша основа, де всі прийоми, які на господарську корзину, вони там є. А якщо ти знаєш азбуку, ти можеш складати вірші. Okay, Big Daddy.
I can't wait to see how you handle the teen years. Ми зробили щось на кшталт барабанного кемпу. Це допомагає розвивати одночасно всіх. І, що саме головне, те, що ми не ставимо себе вище за них. Тобто ми викладачі, ви учні. Ні. Человек за счет рисунка из себя негатив вытаскивает за счет прямых линий. Он успокаивается за счет того, что он делает окружности, а используя еще цветные краски, ну, естественно, это как-то работает, наверное, на наши мозговые клетки. Всем известно, глаза – это зеркала души. Глаза у многих наших девочек, конечно же, очень красивые. И я хочу, чтобы они научились их выделять, подчеркивать и как оформлять свой внутренний мир. Якщо ви хочете зробити там сальто, якесь колесо без рук, то спочатку вам треба тренуватися, стати трошки сильніше, і потім ви зможете робити все, що ви бачили і не бачили, тому що немає кінця різноманітності капуери. Там стільки всього можна робити, що я вважаю, що не кожна людина знає, на що спроможне наше тіло, я так скажу. С 4 лет занимаюсь хореографией и 20 лет в фитнесе. Да. Я стараюсь привить желание к своему телу, к своему здоровью, потому что через тело мы можем познавать себя. Людина може навчитися. Не можна взяти свій досвід і ось так передати. До мене приходять люди, діти, підлітки, які хочуть отримати цю інформацію. І це дуже цінно. Просто це місце, де проблеми підлітків не знецінюються, де проблеми підлітків дійсно є такими ж катастрофічними, як їх відчувають підлітки. І ми говоримо про це, і по-іншому дивимося на дорослих, що дорослі так само роблять помилки. Виріс великий гарбуз, вона розрізала, і там було багато монет. Золотих, срібних. Скажіть, будь ласка, в житті таке буває? Ні. Як завжди, натхнення з інтернету або з життя. Тобто можеш просто десь іти, їхати, перебуваючи в якійсь ситуації життєвій, і надихнутися на якусь тему, і потім втілити її в життя з дітьми. Думаю, я вырос, мне будет уже 10 років, я иногда буду сюда приходить, ну иногда на рисование. И буду иногда проводить, наверное, занятия. Да, попытаюсь. О, діти різні, але вони всі класні. Їм на початку, перші тижні, їм дуже сильно хотілося говорити про війну. Воєнний стрес, так сказати. Ми не могли адаптуватися, що ми приїхали в друге місто, взагалі не могли адаптуватися, що там була війна, якісь такі неурядиці, і приїхати сюди на нове місце, до нових людей. Це дуже його побило, дуже побило. Я бачу ці родини і дітей, які були спочатку в нашому гуманітарному центрі, де ми передавали цю гуманітарку. Я бачила ці очі і цих людей, і дітей. Бачила, як вони вперше приходили просто на неформальні зустрічі, знайомства з шелтером. І бачу зараз протягом цих місяців, від цього останнього місяця тут, які вони стають живі. О, ти інша вже. Ну, я її навіть не знаю, що це та людина, яка прийшла до нас. І я пам'ятаю її в гуманітарці, як вона там обирала собі якісь штанішки чи футболочку. Це ти? Це не ти вже. Ось такі, дуже такі разючі прям зміни. Особливо я помічаю це в тих людях, які відвідують групу підтримки, які приходять на групи підтримки, які тут відбуваються. До подій лютого я не дуже придавав цьому значення, взагалі психології. А зараз бачу, що вона діє. Адаптувалися, слава Богу. І я дуже вдячна шелтеру, що він так до нас з любов'ю, з оберігом, за цим з допомогою. І мені, моїм дітям. Діти тепер тут прижилися, просто коріння пустили, так само, як і я. Не знаю, це як ото йдеш з дому додому. Я тільки встаю вдома, така, пора йти в шелтер. Така, мама, давай, ми нічого не повинні працювати. Коли то дітям добре, то і батьки щасливі.
по мамам я дуже сильно орієнтуюсь, бо я сама мама, я чому люблю ці заняття, я роблю те, що самій мені хочеться. От у мене є дворічна дитина, я проводжу заняття для дітей від 1 до 3 років. Тоді я відчуваю більше, що дитині моїй цікаво, що мені як мамі хочеться, і я на одній мові говорю з мамою. Почему везде такого нет? Вот реально. Но ведь много деток, которые нуждаются вот в такой поддержке реально. Хочеться дуже багато доброго зробити для дітей, бо діти, можна сказати, що і наше майбутнє, і наше минуле, і наша дійсність зараз. Це одночасно всі наші світи, розумієте? Я сповнююсь їхньою енергією, я обожнюю, коли вони сміються, коли вони, особливо це такі замурзяшки, отут кремік, там пудра, і тоді одне з одного сміються. Декілька разів робила їм акцент на те, що лялька не може бути правильна чи неправильна, бо це ваша лялька. І навіть якщо ви собі бачили одну, а утворилася зовсім інша, ви, будь ласка, не переймайтеся, бо це лялька, яка конкретно потрібна була сьогодні для вас. Подъезжаем к остановке, я вижу 3 девушек с палочками. Это было так внутри йог. Они абсолютные оптимисты. Они ни слова, когда даже заходил разговор о том, что они слепые где-то, как-то, где-то, они абсолютно это все переводили в шутки. Было круто, когда Сергей показывал движение, ложил ее руку на свою и вот, показывал эти моменты. Даже немного жалею, что сама записалась только в качестве волонтера, а не участника. Кожен гурток є настільки унікальним і настільки цікавим, що я б хотіла спробувати себе в кожному. Тому що я розумію, що коли я тут щось проводжу, в інших кімнатах теж щось відбувається. І мені дуже хочеться побачити, що ж там відбувається. Таке сталося. Добре. Ну що, так, давайте зараз спробуємо. Ваш малюнок презентуєте не ви, а ваш персонаж. Він може заглядати, він може сміятися, він може показувати носиком, він може навіть його трошечки погризти. Але, задійте. Розкажіть, будь ласка, що підказала вам ваша фантазія? Разів 40 я прийшов, та нема, тебе нема. Ти відманула, підвела. Ластівка. Горобець. Жайвора. А покажіть. Вона на горобчика.
це про крихкість, це про те, що можна в будь-який момент легко знищити, але це про момент, про те, що можна бути творцем оцього світу картонівського. І діти, так, зі сторони дивилися, просто у мене посмішка не сходила в цей день з вуст, тому що вони будували, фарбували, відчували важливість моменту, що ми такі тут творці. Так, насолоджуватись процесом може тільки дитина. Грати на гітарі, малювати, співати, танцювати, займатися театром чи капуейро – це не обов'язкові речі. Але це якраз допомагає нам зберегти нашу людяність. Там діти приходять, вони там радіють, вони спілкуються, у них вже класне знайомства почалися. І ти розумієш, що є заради чого, є заради кого, це важливо. Тут відбуваються чудеса. Чудеса в кожній кімнаті, в коридорах на перерві, на подвір'ї. І ці чудеса, вони відновлюють людей зсередини. Місце, де добре, де є люди поруч. Теж дуже багато, відсотків, мабуть, 80 це люди, які переїхали з таких гарячих точок. І вони, коли я бачу по них, коли вони відволікаються від жахіття, від війни, від того, що в неї нема зараз дому, і що вона сюди приїхала, і я їй там якусь роботу придумую. І вона така важлива, ця робота. Важливе таке об'єднання, щоб не відчувати себе наодинці із тими складними ситуаціями, які відбуваються. І це само по собі додає сил. Вони кажуть, що вони відчувають, що в їхньому житті після наших зустрічей є позитивні зміни. Це, як на мене, єдиний маркер. Це вже є результат. Ми змогли інтегрувати в тепле психологічне середовище людей, які самі служать іншим людям через майстер-класи, через якісь активності, які вони роблять в літній пригоді тут. Ти розумієш, що вони частину себе тут віддають. І вони це роблять з любов'ю до людей, до своєї праці. Це не матеріальна цінність геть. Це саме духовна якась цінність. І ці цінності в своїй купі, вони змінюють світ. Заради цього треба було придумати шелтер 20 років тому. У нас християнський футбольний клуб, і ми зробили цей табір. Він денний, з 9 ранку до 14 години. Виявилось так, що у нас почали з'їжджатись також переселенці з Херсонської області, Луганської, Донецької області. У нас є перекус невеличкий, є обід повноцінний, і футбол грають. І робимо для них такі біблійні уроки, розповідаємо їм принципи християнські в такому плані. Перший табір, який пройшов, на мій погляд, він майже ідеально пройшов, при тому, що ми не так дуже готувалися до нього. Якось так все пішло по маслу і все добре. І другий табір зараз якраз дітки маленькі, вони зовсім маленькі. Це для нас перший такий опит. У нас підключаються також волонтери, хлопці з дорослої команди, з Ю-19. І тут на станціях стоять, допомагають, всі тренери задіяні в цьому таборі. Я просто сам тренировался, у тренеров, которые не разрешали такую атмосферу. Нашел для себя футбольный клуб, который главная атмосфера – человек, а потом только футбол. Поэтому мы стараемся для них это делать. И я сам просто прожил в очень консервативной такой, в тренировочном процессе. И там нельзя было ни шаг вправо, шаг влево. А здесь мы максимально стараемся для детей, чтобы они просто, как и на улице, как и здесь, только здесь еще немножко больше дисциплины, чтобы они хотя бы слушали тренера. Так в целом стараемся. У нас дві основні цілі. Одна ціль – це щоб діти були людьми гарними, і друга ціль – щоб вони були гарними футболістами. Якщо це все поєднувати, і шелтер, і Триполі цукерки, і ПНЛ, воно все настільки
між собою переплилося, що я навіть не можу його одне від одного від'єднати. Ми рухаємося в одному напрямку: змінювати суспільство, змінювати дітей, змінювати юнаків і впливати на людей, щоб вони були полезні для суспільства. Це, мабуть, перш за все, що нас поєднує, і ми взагалі це одне. Пінуел і Шелтер одне. Тут люди, яким довіряєш, і які точно зроблять, допоможуть дітям зростати і знаходити себе. Карбону, суперлегкі. Багато хто у велосипедних майках кумир. Мені здається, тут дуже цінно те, наскільки тут системно робиться це волонтерство. Тобто вони беруться за якісь доволі такі складні речі, котрі потребують координації, взаємодії, котрі зводять людей докупи, котрі вчать інших бути волонтерами. І це таке, якщо говорити математичними термінами, типу наступна там похідна від волонтерства, тобто наступний рівень, котрий теж дуже важливий. Окрім співпраці з купою громадських організацій по всій Україні, ми маємо досвід, коли ми як хаб приймаємо 20-тонні фури і потім розподіляємо їх рівномірно між православними, католицькими, протестантськими церквами міста, хто активно включений в соціальну роботу. А таких насправді дуже багато, і ми щасливі ще такому партнерству, тому що воно поширює допомогу там, де іноді ми як громадська організація не можемо допомогти. О, я сюди попала чисто випадково. Почистити картошку і перебрати цибулю. Все сложные моменты в жизни, почему-то в моей жизни сложные моменты, шелтер оказывается рядом. Тут было проведено вообще массу времени, и тут была и музыка, и спорт, и опять-таки какие-то строительные вещи тоже, которым я научился на шелтере. Сейчас война, тоже количество контактов возросло в разы. Все заканчиваются какой-то пользой. Был момент, когда мы пришли с дочерью тоже ее смотреть. Стрелы были сильные. Рядом упала бомба или что там, не знаю, снаряд. Я на кухне была, что-то там не готовила. Дочка мыла, и полетели стекла. Страшно как. Я ей кричу: беги, в коридор. Она выбегает, а мать лежит. Это еще при всем при том, что наш район не попал под тотальный обстрел, как наш центральный район. Мы когда уезжали, я расскажу, там вообще нам повезло в чем? Мы не видели трупов. Вот не было, слава Богу, ни наших дети, ни мы не видели разорванных убитых людей. Уже мы как-то... Я переїхала із сином і його сім'єю 7 квітня на Благовіщення. А до того ми жили там, чули всі ці вибухи. У нас война не 24-го началась. Мы на линии разграничения жили. Понятно, стреляли всего 7 лет, но у нас сильно начали стрелять еще перед 24-м. Ми так, як і ви тут приймаєте переселенців, так і ми приймали переселенців. І діток до себе в школу приймали, допомагали всім, чим могли і чим не могли. І ніколи не думали, що і нас така спіткає доля. Але так є, треба терпіти. Возвращения нам, скорее всего, никакого нет, потому что элементарной работы у меня там нет. Все, шахты затонули наши, их затопили, и все. Так что надо где-то строить свою новую жизнь теперь. Сложно, когда тебе уже не 16, начинать все с нуля. Очень сложно. Тем более надо еще пример детям показывать, не унывать. И... Якби не шелтер, я б не знаю. Депресія, мабуть, мене весь час наслідувала. Тут всі вічливі, взаємозв'язок, тут це цінності і довіра, мені здається, це в фундаменті і основі. То я дуже був вражений. Відразу відчулося таке тепло, як вроді ми спілкувалися, вже дуже багато людей знаємо. И, честно, изначально я не понимала, куда я прихожу. Я думала, это мы просто придем, нам расскажут, что есть, чего здесь нет.
А тут оказалось, мы на занятия попали. А потом оказалось, что все мне это нравится, что это интересно. Научиться самому, и научиться у кого-то чему-то и от себя предложить что-нибудь, что я умею. Реабілітація дітей за допомогою арт-терапії, сказкотерапії і всього, що входить в арт-терапію. І також ми вважаємо, що нам допоможе флаєрочки в центрі гуманітарної. Одна з задач школи змінотворців – це закласти фундамент ціннісного, проукраїнського, активного світогляду, не чекати, коли президент, міський голова чи будь-хто з чиновників, не чекати, коли інші люди будуть робити, а власне ось бути зміною, яку ти хочеш бачити в світі. Це наше мотто, наша девіз нашої школи, що ми тут і зараз, в тій ділянці, де ми можемо, робимо зміни. Дуже часто люди просто спадають в ступор і нічого не можуть зробити. Школа змінотворців почалася 2 роки назад, і ми робили це для криворіжців. І в другому сезоні ми відчули саме потребу зробити для інших міст, тому що був такий запит. Я б ніколи не подумав, що можу стати волонтером. Ми пройшли перший курс, пройшли другий, третій і так далі. Получили сертификат волонтеров, и с этого времени я каждый день с Shelter Plus. Половина нашої команди, вона оновилася завдяки школі змінотворців. І сьогодні там кожен другий, третій в команді Shelter Plus – це переселенець, який пройшов школу змінотворців. І це нас тішить, тому що ми розуміємо, що люди знайшли себе. Школа змінотворців сильно допомагає у форматі розвитку громадських ідей, розвитку суспільства і розвитку самого себе. Наскільки про допомогу іншим, а от скільки питання розвитку у різних сферах, в різних форматах, для того, щоб далі воно вже відображалося на інших людях. В свободной стране громада тоже должна немаловажную роль играть. Мы же как-то мнение свои выражаем, правильно? Должны выражать. Фундамент, добро і любов. І ми повинні все це нести. В цей нелегкий час ми повинні дарувати людям добро і любов. Об'єднати єдинодумців, які хочуть допомагати просто людям, тобто безвозмездно, тобто безкорисно. Я теж хочу так допомагати таким же самим людям, як я. Не просто хороші, небайдужі, відповідальні люди роблять зміни в державі. В державі роблять зміни оці хороші, відповідальні, небайдужі люди, які змогли об'єднатися і інституалізуватися. І, власне, школа змінотворців і є цим об'єднуючим фактором. І, власне, інституція Shelter Plus і є прикладом, що означає інституалізуватися. Як можна об'єднатися, згуртуватися абсолютно різним людям, з різними якимось переконаннями, досвідом, але на основі спільних цінностей. Я 23 лютого перейшла на українську мову. До цього було таке відчуття, що я чужа людина в своїй країні. Тільки я перейшла, на третій день я змогла думати українською, і певна гармонія, вона тут всередині з'явилася. Волонтерство – це теж частина невід'ємна цього. Коли я говорю про шелтер, тобто це не робота і не якась моя основна діяльність поза мого життя, а це спосіб мого життя. Тобто я не бачу зараз, не уявляю взагалі, що це може бути якісь окремі речі. Протягом 20 років шелтер був для когось прихистком абсолютним. І багато хто говорив про те, що шелтер для нього особливе місце, він тут знайшов спокій, він тут знайшов якусь рівновагу. Это место, оно для меня действительно есть убежищем. Это мой мир в данный момент, мой мир. Когда выли сирены вокруг, их здесь не было слышно. И люди даже когда ко мне приезжали или приходят, и это каждый день случается, и вчера буквально было все, они говорят: у тебя здесь особенная атмосфера. Здесь можно выдохнуть и расслабиться, и заниматься именно любимым делом. То есть те люди, которые творческие максимально, они просто приходят, и они окунаются в вот это творчество повністю. Всі ті ідеї, які ми закладали 20 років, вони сьогодні трансформовані в такий жахливий спосіб, але разом з тим в щасливий спосіб, тому що ми можемо справді бути безпечним місцем. Звісно,
перший наш сенс, який ми закладали, це було про ідеологію, це було про культурні відмінності. Людина, потрапляючи сюди, має почувати себе комфортно, безпечно, зі своїм світоглядом і зі своїми переконаннями. Оце саме таке, оце відчуття, воно починається, і тоді люди приходять до нас і кажуть, а я хочу більше. Більше, ніж просто жити для себе. Допомагаємо розвиватися і ставати цілісними. Цілісність – це актуально, як 20 років тому, так і зараз, не дивлячись на який час і для кого. Це постійність, коли ти щось робиш не один раз в місяць, не там коли свято, не на Новий рік, а от саме постійно. Страшно сказати, ми з 2004 року якби в цій будівлі, в форматі цього культурно-громадського центру, до того 2 роки було на базі школи. І ми дуже різні періоди проходили, тому що час реально змінюється. Цінності і можливості культурно-громадського центру Shelter Plus, які були актуальними всі ці 20 років, це гнучкість, це можливість бути в постійному пошуку правильних відповідей, сьогодні є дуже важливими, тому що ми мінімально бюрократизовані, мінімально маємо якісь зовнішні зобов'язання, тому ми в постійному пошуку, кому ми можемо бути корисним, військовим, переселенцям, формувати якісь цінності, формувати ідеї, допомагати дітям, допомагати дорослим. Робити все, що можеш, з любов'ю або заботою до людини, до своєї справи, а воно буде відчуватись. І це стало дуже потужним поштовхом для нашої команди, для волонтерів, для працівників, для якихось наших партнерів, які такі сказали, так Shelter ж відразу на купу питань, які стають, він відповідає просто автоматом, по суті. Якщо багатьом іншим структурам їм доводилося придумувати, а як ми можемо модернізувати свою роботу глобально, тобто взагалі поміняти, щоб відповісти на ті кризи, на ті виклики, які з'являються. Shelter Plus довелося трошечки. Зараз я прям чітко відчуваю, що немає такого, як кінцеве призначення. От це шлях, і я 100% на своєму шляху. Я зараз розумію, що відбувалося зі мною там у 10 років, у 15 років, якісь такі моменти, які мене становлять зараз. То оцей короткий період, напевно, не прослідкуєш якихось дуже кардинальних змін, але я розумію, що воно на потім мені щось дасть. І я зрозумію це. То, що ми зараз сіємо, ми це обов'язково будемо пожинати. Дуже вірю, що прийде той час, коли буде гарно, красиво і нова наша країна буде. І зараз будується наша країна. По суті, ми зараз робимо те, для чого Shelter Plus і створювався, і воно заходить. Знаєте, я коли прийшла, такий живий, теплий, добрий мурашник. Де кожен виконує свою функцію і має бути корисним і ефективним. Я думаю, той, хто хоча б раз сюди прийшов, повернеться все рівно. Просто здесь дается возможность разнопланово и развиваться как детям, так и взрослым. Ти приходиш, і, наприклад, ти можеш прийти на урок і сказати, я не хочу це малювати, я хочу, наприклад, намалювати ось так. Тобі скажуть, добре, малюй. Тут всі твої ідеї вони приймуть. І коли ти кажеш якусь свою ідею і запитуєш, чи можна це зробити, тебе навіть не будуть критикувати, а тобі ще й створять ці умови і спрашують, може тобі ще щось, може тобі ще щось, може тобі ще щось. Тут багато людей, які вірять в те, що вони роблять. Я понял, что я попал туда, куда я хотел попасть очень долгие годы. Коли в мене були вихідні, а тут був якийсь проект, то я просто долучався. Це круто. Я би хотіла, щоб от такий шелтер, як тут, був у кожному місці, щоб їх було багато. Це просто щось нереальне.
Найпозитивніші враження тут в шелтері. Все, кожен день. Не знаю, це місце сили для мене. А тепер уявіть собі, що війна закінчилася, ми перемогли, це 100% ми перемогли, але яка роль була ваша в цій війні? Чи будете ви з собою пишатися після перемоги? Під ясним небом голубим, на щедрім полі золотим, свою хвалу Творцеві возношу я. Безцінний дар життя нам дав, любить цей світ заповідав, тобі співаю славу, алілуя, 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 алілуя. Ти покараєш злих царів за сльози наших матерів, і твою волю як свою прийму я. Країна наша розцвіте, я знаю, ти бажаєш це, тобі співаю славу, алілуя. Алілуя, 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 Ти путь, ти правда, ти любов, ти надихаєш знов і знов, лиш про одне тебе молю я. Не залишай ніколи нас, послухай, як серця весь час тобі співають славу.